Обсяг обласного бюджету планується збільшити на 53,5 мільйона гривень за рахунок вільного залишку коштів обласного бюджету на початок року на 15 мільйонів гривень, освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на 15 мільйонів гривень, субвенції з місцевих бюджетів на фінансове забезпечення, будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах 21 мільйон гривень. Інші субвенції з місцевих бюджетів до обласного – 2 мільйона 400 тисяч гривень. Одночасно з цим, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів 880-Р, зменшується обсяг субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію проєктів в рамках програми з відновлення України на 1 мільйон 100 тисяч гривень. Вільний залишок коштів обласного бюджету буде спрямовано на управління майном обласної ради для поповнення статутного капіталу «Полтава-Водоканал». Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом буде спрямована Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації для здійснення заходів із забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» та розподіляється між обласним бюджетом 2 мільйона 400 тисяч гривень та бюджетами територіальної громад 12 мільйонів 800 тисяч гривень. За рахунок субвенцій з бюджетів територіальних громад області збільшується обсяг бюджетних призначень Департаменту будівництва і архітектури облвійськадміністрації на 23 мільйони 300 гривень, які будуть спрямовані за цільовим призначенням на співфінансування, утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури, облаштування безпечних умов у закладах загальної і середньої освіти та виконання проєктів з реконструкції закладів соціально-культурної сфери. Також з метою надання грошової допомоги окремим категоріям населення в рамках реалізації заходів комплексної програми соціального захисту населення Полтавської області буде збільшено на 15 мільйонів 100 тисяч гривень та програма розвитку місцевого самоврядування в Полтавській області на 8 мільйонів 400 тисяч гривень, яка буде здійснена за рахунок перерозподілу раніше затверджених бюджетних призначень окремим головним розпорядникам коштів обласного бюджету.